кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Катерина Соляр тут, ці пропагандисти тут, ви тут. В моєму бокалі, хотіла би сказати, але ні, в моїй чашці чай, а не шампанське. Ви ніде не бачите нарядженої ялинки. Але ми будемо сьогодні з вами підбивати новорічні підсумки року. Ну, принаймні, спробуємо це зробити з огляду на ту кількість пропагандистських відео, яке вони випустили спеціально під ялинку. Проекти вмішательства в нові вибори США виходять на фінальну стадію. Чіпірування об'єкта провели успішно. Операція пройшла під личним контролем. Все прекрасно функціонує. Ще на базі совєтських розробок. В команді тільки кращі спеціалісти. Тамара Михайловна, помашіть в камеру. Она еще Трампа причесывала. Работаем четко, профессионально, не привлекая внимания. Сегодня готовы, наконец, переходить к следующему этапу. К праздникам подготовили объекту новую прошивку. Загружайте русификатор. Солнце в небе смотрит на меня, надо мной летает волны ветер, он такой же, как и я. Знаєте, що цікаво? Я жодного разу не бачила, як під цю пісню їхні мальчики на передовій записують відео. Ну, чомусь там немає таких відео. Ага, там вже немає русських. Сорі, щось тупанула під кінець года. Спочатку скандальні кадри, чекаємо підтвердження. На Україні таки об'явили охоту на Деда Мороза і Снігурочку. В школах розвісили от такі от пам'ятки. Дед Мороза в них називають злим духом і підом, а Снігурочку – малолітньою проституткою. Та яка ж вона малолітня проститутка? Не було ніколи такого. Ніхто там подібним Снігурочку не називав, тому що Снігурочка – справжня вбивця. А не те слово, яким ви її назвали. Не вірите? От, будь ласочка. З Новим годом, ха! Піу-піу! Піу-піу! Піу-піу-піу! Не питайте потім, чому ми недолюблюємо Діда Мороза і Снігурочку. Просто вирішила нагадати, ким вони є. Ну, а ще в цей самий момент РІА Новості попереджають про те, що Америка намірена примінити кліматичне оружие. Все для того, щоб на Росії завадити святам. Тому, я так розумію, це вже початок кліматичного оружия. Ну, чи то на Росії проблеми закінчилися, бо Путін сказав, що там проблеми як сніжником наростають. Щось сніжних комів не видно, як і дороги, власне. Але зате всі веселі, щасливі, хлюпають по калюжам вітати дітей-учасників СВО з Новим годом. Подаруночків тільки щось не дуже бачу, певно, тому що не в подарунках справа, та? А в вниманні. Внимание, сейчас будет кринж. Давайте напишем Дедушка Морозу, что Владимир Владимирович победил на выборы в 24-м году. Ой, Дедушка Мороз. Имени Владимир Владимирович, я пойду. А ви знаєте, що не можна озвучувати своє питання або ж побажання, тому що воно тоді не збудеться. Владимир Владимирович, мені великого труда коштувало назвати вас зараз саме так. Справа в тому, що якщо ви раптом не переможете на тих самих виборах, то знаєте, на кого піняти? Ми вас дуже просимо, допомогайте нам, щоб Владимир Владимирович побідив. Владимир Владимирович на виборах побідив і без мене. Давайте лучше пожелаємо росіянам щастя і здоров'я в новому году. Та кому нужно это счастье и здоровье в новом году? Вообще, ум в голові є? Але бачите, який Дід Мороз, він відразу розуміє, що Владимир Владимирович на виборах побідити без нього, тому що інакшого варіанту і бути не може. Тут якби теж новорічний бокал з побажаннями підняли. Путіна не вибирають, з ним живуть і вмирають. Нехай збудеться. Дуже на то сподіваємося, що після чергових виборів
на Росії. Все вимрет, як побажала Віка Циганова. Думаю, що в этом году уже не увижу ни тебя, ни телезрителей. Ой, мы тоже надеемся, что в следующем году мы вас никого не увидим уже. Ни в этом, ни в следующем. Очень на это надеемся. В этой студии. И поэтому я хотела бы, если ты мне позволишь, свое выступление сегодня сделать таким вот итоги года немножко, да? Поскольку здесь представлены очень уважаемые политические эксперты, а я эксперт скорее поэтический, чем политический, красиво, то я так поэтически этот год завершу. Наш замечательный поэт, авангардист Велимир Хлебников, как он сам себя называл, часовщик человечества, он как-то сказал, что русские считают главным своим трудом. Було би непогано, якби ще Маргарічка Сіманян відповіла на питання, чому вони так не люблять Маяковського. Бо там стихи Маяковського читали, а потім ті двоє за грати потрапили на 5 і на 7 років. Що в такій поетичній країні не люблять Маяковського? Всю життя доказує, що вони хороші люди. І... Так, і зазвичай вони це доводять кулаками. Ну, або зброєю. Там вже як пощастить, знаєте. Мне это напомнило, как говорит моя младшая дочь, а моя старшая дочь, маленькая, 4-летняя. Вот видишь, мама, у меня чистота, а у Маяны беспорядок. Знаешь почему? Потому что я хаёсая, а Маяна не очень. И вот выяснилось в этом году, что мы действительно хорошие, а они-то не очень. Да, хорошие люди до соседей зі зброєю не лізуть. Хороші люди не зазирають до чужих кімнат і не дивляться, що там, порядок чи безпорядок, бо то не їхня справа взагалі. Хороші люди не дають оцінку іншим людям, ну, тому що їх це мало цікавить. Хороші люди хвилюються про себе і про своє значення в тому світі. Хороші люди намагаються бути хорошими у справах, в діях, в думках. Хороші люди, вони не вбивають все живе навколо себе, якщо воно їм не подобається, або воно не відповідає їхньому розумінню про хороше. Хороші люди на території Росії вимерли, мабуть, в епоху динозаврів. Хороших людей там немає. Але є бред, який вони періодично несуть, який нам з вами доводиться обзирати.